бізнес під час воєнного стану. Скільки тисяч осіб зареєстрували власну справу на Хмельниччині після початку повномасштабного вторгнення Росії? Кричить на дітей та принижує. Батьки учнів Меджибіського ліцею звернулись із заявами до адміністрації закладу, поліції та подали судовий позов на вчительку. Ялинкові базари у Хмельницькому. У 2,5 рази у порівнянні з минулим роком зменшилась кількість локацій, де продаватимуть новорічні дерева. Відкрити барбершоп в середмісті Хмельницького восени цього року вирішили хмельничани Максим Вознюк та Олександр Самчук. Максим – професійний майстер, що кілька років займається чоловічими стрижками, через це захотів мати власну справу. Під час війни, в принципі, ризиків дуже багато є, але чекати нема чого. Ми ж всі люди, ми живемо. І зараз, можна сказати, живемо одним днем. Його колега Олександр професію чоловічого перукаря лише починає опановувати. Вирішив спробувати за порадою Максима, з яким товаришував. На власний бізнес, який зміг зараз вкластись, заробив до війни, працюючи в Польщі. Розвивати барбершоп, кажуть хлопці, довелося з нуля. Капітальний ремонт приміщення, закупівля обладнання, просування в соціальних мережах. Це дуже великий був скачок цін. Тобто ми на протязі там 3 тижнів робили ремонт і 3 рази їздили за такими матеріалами, і 3 рази різна ціна, і кожен раз вона постійно збільшувалась. Зараз найбільша проблема, з якою стикаються, проблеми з електропостачанням, бо чоловіча стрижка потребує роботи електроприладів. Крім того, це зовнішня реклама та робота з клієнтами в соцмережах. Воркаут-школу відкрив наприкінці листопада Артем Яринич. Артем сам професійно займається спортом ще зі школи. Зараз набирає групи, зокрема дітей, для індивідуальних занять із вуличної гімнастики та загальної спортивної підготовки. Ми маємо жити далі. Це перш за все. І що саме головне, ми маємо вчити молодь, щоб вона фізично підтримувала себе. Це саме головне. Діти, вони росли здорові, спортивні. Артем та інші тренери проводять безкоштовні заняття для вимушених переселенців. До відключення електрики, каже, готовий, за потреби закупить дизель-генератор. Від початку повномасштабного вторгнення Росії 6 тисяч осіб на Хмельниччині започаткували власну справу, розповідає начальниця управління Державної податкової служби Оксана Дмитрієва. Взагалі на обліку ДПС у Хмельницькій області перебуває на сьогодні в нас 90 тисяч платників податків. З них 59 – це суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи-підприємці. З них 45 тисяч – це платники єдиного податку. За її словами, завдяки платникам податків за 2022 рік до місцевих бюджетів надійшло 10 мільярдів гривень, що на 2,1 мільярда більше, ніж у минулому році. Загалом під час воєнного стану бізнес має працювати та розвиватись, бо податками, що йдуть до бюджету, підприємці підтримують перш за все Збройні сили України, розповідає телефоном докторка економічних наук Раїса Квасницька. Нам потрібно те, щоб люди мали все ж таки в тих містах, в тих місцевостях, де більш-менш спокійно могли працювати, жити, отримувати харчування, тобто ходити в магазини, в лікарні, отримувати ліки. Звичайно, для цього потрібно, щоб це забезпечилося, потрібен бізнес. Хмельниччина, каже Раїса Квасницька, як тиловий регіон, наразі є досить сприятливою для ведення бізнесу. Діана Колесник, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Світлана Крентовська. Суспільне новини, Хмельниччина. Став палець, покажи, де ми зараз працюємо. Візьми ухо, соблюй сто, гомофо! І що? Як ти мене вже достав? Чесно! Подивіться, воно написано в другому стовпчику, і це означає, дивися в книжку, дуй! Це один із 2 відеозаписів уроку, які видав вчителька молодших класів початкової школи Межибільського ліцею Валентина Іванишина. Його записав один із учнів, син Але Коско, коли був на дистанційному навчанні. Жінка після побаченого подала до суду. З 1 вересня моя дитина говорить, що вчитель принижує всіх дітей. Я кажу, синок, я тобі не вірю, таке не може бути. Потім на другий день він сказав, що в нього болить нога, він залишився вдома. І щоб він мені просто сказав, мама, я тобі покажу, як вчитель веде урок. І він засняв це відео і показав просто, як вчитель веде урок.
Крістіна Нетяга – мама ще одного учня Межибільського ліцею. Каже, син також скаржився на вчительку. Ми перевели дітей на дистанційне навчання, тому що наш психолог, зробивши висновок, сказала, що їм не можна поки бачити вчительку, тому що в них є важкий психологічний стан. Мама ще одного учня Юлія Хапіцька розповідає, таке ставлення до дітей триває з минулого навчального року. В листопаді-грудні того року в нас стався інцидент. Артем прийшов з школи і сказав, що вчителька йому давала підзатильники. В нас відбувалася усна розмова, після якої вона сказала, що такого нічого не відбувалось, поговоріть з сином, все добре в класі. Інна Радаєва каже, забрала сина з класу. І ця ситуація дуже вплинула на його стан і на його поведінку, небажання вчитися. Вчителька початкових класів Межибільського ліцею Валентина Іванишина каже, відео зняти одним з її учнів бачила. Говорить, не знає причини того, чому четверо батьків учнів вирішили звільнити її з роботи. На протязі цілого дня вони себе так поводили і на тому четвертому році я просто не втримала контроль. Так, я про це дуже жалкую, про те, що я крикнула. Отже, я вважаю, що мене ніякого булінгу я не чинила. Я втратила ситуацію, контроль над ситуацією і крикнула. І вважаю, що вони мене обмовили, з якої причини, не знаю. Чекаю, що в цьому розбереться суд. Зараз батьки чотирьох учнів звернулися зі скаргою до директора ліцею та заявою до суду, розповідає їх адвокат Анатолій Яцишин. Якщо судом буде встановлено провину у вчиненні даного правопорушення, на нашу думку, це є підстава для звільнення неї із займаної посади, оскільки вчинення даного правопорушення, на нашу думку, є несумісне із викладацькою діяльністю. Судове засідання, якщо не помиляюсь, буде призначене 26 грудня в Летичівському районному суді. Крім складеного протоколу, який знаходиться в суді, також зверталися до школи, до директора, щоб повідомити дані факти, до відповідного департаменту Межибільської селищної ради, а також в управління державної якості освіти. Звернення від батьків ми отримали, на моє ім'я було надіслано. В даному випадку ведеться розслідування, відповідно вивчаються всі факти, які були зосереджені іменно, і матеріали, які подали батьки, і на даному часі працює творча група, яка відповідно дасть відповіді на ці питання. Це перший випадок звернення батьків іменно по такому питанню. Кандидатка психологічних наук Наталія Чорна, яка була учасницею проєкту «Ми проти булінгу», каже, на час суду та внутрішнього розслідування у класі має надаватися певний психологічний супровід. Супровід повинен бути обов'язково. Надалі клас має контролюватися як заступником з виховної роботи адміністрації школи, відповідно психологом. Можливо, відвідування батьків самих там занять і певні якби моменти, які може ще призначити саме адміністрація школи. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. У Зіньківському ліцеї зараз навчається 252 учні, і від початку навчального року їх побільшало на 30, каже директор Віктор Островський. За його словами, в ліцей посеред року почали переходити учні інших шкіл. Це діти із сусіднього ліцею, ну і також діти із Віньковець. Написали батьки заяви, дали довідки, документи передали. Організовано підвіз. Причина – в укритті ліцею, каже директор. У зв'язку з тим, що у нас постійно проводиться очне навчання. В укритті є кімнати для кожного класу, генератор на випадок знеструмлення, зарядні пристрої для телефонів, питна вода, вбиральні, медикаменти. Коли приміщення слід провітрити, вмикають вентиляцію, каже директор. До сьогодні, розповідає, в укритті уроки проводили нечасто, проте під час повітряної тривоги діти вчителі перебувають тут. Дітей побільшує за рахунок переїзду в громаду внутрішніх переселенців. Голова громади Анатолій Кедись каже, скільки зараз в чотирьох селах мешкає людей зі сходу чи півдня. На сьогоднішній день нас налічується 348 осіб внутрішньо переміщених людей з півдня, зі сходу, в тому числі із Херсону. У сьомому класі початкової школи, каже вчителька Інна Кошнірчук, троє дітей, які переїхали в Зіньківську громаду посеред навчального року. За її словами, діти досить швидко адаптуються. Дуже гарно їх діти зустріли, зразу з перших днів, так як вони з нами і навчалися завжди, діляться з ними, підтримують. Маша в нас розмовляла російською мовою. Ну, але намагаємося вже, щоб вона переходила на українську мову. Вона може навіть дуже гарно розмовляти українською мовою, але все рівно вдома спілкуються на російській мові. Російською спілкуються з батьками першокласниця Валерія з Миколаєва. Її мама Ірина розповідає, вагалася, чи віддавати шестирічну доньку до сільської школи, та тепер не шкодує про це. Нас дуже гарно прийняли. Ми ще сумнівалися. Чотири дівчинки. Я зараз 14.
Да, і 10 хлопчиків. Ну, дуже гарно, гарний клас, вони всі граються, всі. Я не жалкую, дуже хороша у нас вчителька. Діти переселенців, розповідає комірниця шкільної їдальні Людмила Колісних, харчуються в ліцеї безкоштовно, як і інші пільговики. Безкоштовно, за кошти сільської ради. Повноцінний обід, це, тобто там перше, друге, чай і бутерброд. Із її слів, гаряче харчування в закладі є щодня, навіть коли немає електрики. Якщо в нас виключають електроенергію, ми стараємося дати їм якісь бутерброди, там, чай, вже виходимо з умов. Ну і а деколи то просто переноситься на чуть-чуть пізніше обід, щоб їх кормити повноцінним обідом комусь. Директор ліцею каже, переселенці продовжують прибувати. Ліцей розрахований на 366 дітей, готовий приймати нових учнів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Житель Лисичанська Юрій придбав на ялинковому базарі у середмісті Хмельницького мотану ялинку. Йолки гарні, дякуємо, що ви нам привезли, що ми можемо, народ, який приїхав сюди, з Луганської області, з Лисичанська, можуть порадувати тебе в це воєнне время. Мотані ялинки з гілок ялиці пані Наталя продає від 200 до 1000 гривень. Ялиця не сипеться. Що дерево візьмете, що гілочкою візьмете, вона дуже довго стоїть. Хочете подарунок собі на 8 березня зробити, буде вам стоять до 8 березня. Везуть з Яремчі або з Верховини, хлопці везуть. Звісно, цього року менше, то що ви самі бачите ситуацію. Мало людей, мало ялинки, бачите, але люди ходять, шукають, то що діткам як-не-як все одно хочуть свят. Продавець Василь розповідає, його ялинки із Закарпаття. Продаємо тако 400 гривень, такі метр півтора. Більше, в залежності від дерева. Це ж базар, воно і торгуватися. Піхта дорожча, але вона не сипеться, а смерека пахне. Різне купують, і сосни купують, все купують люди. Хто мав ставити ялинку дітям, він ставить. Олексій продає українські та закордонні ялинки на базарі, що у мікрорайоні виставка 17 грудня. Каже, європейські ялинки пухнастіші за українські. Оце привезли з Румунії, оце бірки європейські. От, є ще в нас голуба ялинка, оце зелена колючка їх називають. Далі є ялиця з Івано-Франківської області, з Чернівецької. І смирека ще є, наша українська. Ялинки українські від 200 гривень, а оці 600 гривень отака буде. За словами Олексія, цьогоріч торгівля у нього гірша, ніж торік. Продавець розповідає, більшість його покупців – переселенці. З Харкова, з Херсона, такі там, з Річ ми приїхали, то якби для них війни немає, наші люди, то хуже набагато стало. Того вже нема, що було раніше. Ольга прицінюється до маленьких ялинок. Дитині 7 років і вона хоче нового року. Щороку купуємо тільки справжню. Десь ось таку невеличку ялинку, щоб стояла і все. Торгівлю новорічними ялинками погодили у 5 різних локаціях Хмельницького, розповідає заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Світлана Гаврилюк. Якщо порівнювати з минулим роком, то зменшилась і кількість бажаючих проводити ярмаркові заходи, і сама кількість місць розміщення ялинкових базарів. Минулого року в нас було їх більше 12. Що стосується суб'єктів господарювання, цьогоріч це 7 суб'єктів господарювання. Минулого року було їх більше 17. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.